Затримуйте на українській. Затримує. Я можу нас. Любою мовою, якою захочу. Я можу вже не вам. Та я можу теж як угодно розмовляти, а ви повинні розмовляти. Государственный язык. Покажите мне, что я нарушил, а вы поводите звісно. Шановний, ну не плюйте знову. Де свідки того, що ви ще будете писати? Чого тут? Пред'явіть ваше водійське посвідчення до повного знайомого. Всього не мене є. Ось, водій показав. Що він показав? Тримайте мені до повного знайомого. Та ви вже ознайомлю. Ви пишете постанову, я ще раз кажу, я не ознайомився з ним. За що ви пишете постанову? За що ви пишете постанову? Дивіться, у вас буде постанові, де свідки того, що я порушив. Та не нужні свідки. Так покажіть фото-відеофіксацію. Що у нас поліцейська держава вже, чи що? 10 суток будете мати. Які 10 суток? А навіщо йому тратити свій час? Якщо ви його незаконно зупинили. От так. Ну покажіть фото-відеофіксацію. Я не кричу. Я знімаю. Будьте добрі, подивіться, пожалуйста. Знімайте скільки завгодно. Сереж, пошли в машину сядемо. Ми маємо право сидіти в автомобілі. Пошли. Сереж, сідай в машину. Сережа, сядь в машину. Ви мені ще раз скажіть, що я порушив. Покажіть мені, що я порушив. Шановні хлопці, ну реально, немає кого зупинити, ну він не порушував. Є підозра по поводу його стану, можете провірити, але він не порушував право. Ви хоч слово сказали за підозру? Так ви сказали, що він порушив. Ви його робите злочинцем, коли він таким не являється. Я за стан кажу, а те, що даного проїхала, вона забороняє через жовтий сенс дохора, то вона проїхала. Він не проїхав. Порушив. Зачекайте, давайте станемо. Ось стоїмо, дивимося. От там машина проїхала. Автомобіль проїхав. Він проїхав на червоне світло світофору. Знаєте, що? Я не згоден з постановою. Ви не згоден, 10 суток. Ні, та зачем йому оформляти? Якщо він не нарушав, що у нас? Що у нас? Ми повертаємося до ГАІ чи що? Ви не можете сказати, що він нарушив. Я не порушив право. Що ми повертаємося до ГАІ чи що? Постановлено вас... мене писати не треба, я не порушував правила дорожнього руху. Він показував вам, шановний. Ви ознайомились з ним.